Які у вас відчуття перед 9 грудня нормандським форматом цієї зустрічі чотирьох лідерів? Обговорюємо це і, власне, ділимося думками. Я страшенно вибачаюся, що я запізнилась. Я до вас з рюкзаком прийшла, тому що я маю встигнути ще на Майдан. З 8 на 9 я, звісно, туди піду. І я якраз з невтомних, я не розумію, як можна втомлюватися, якщо твоя держава вислизає в тебе з рук. А ми вже відчули її от в своїх руках. Принаймні, я відчула, що таке держава твоя в твоїх руках. Я на такі відео, яке він записав з цієї бігової дорожки, і на всі інші реагую абсолютно однаково. Це для мене це не президент. В моїй державі це якесь непорозуміння, воно тимчасове, але дуже небезпечне. Нам загрожує серйозна небезпека, мабуть, найбільше за всі часи нашої незалежності, це так, як я бачу його кроки. Зараз я прочитала, що зайшло 94 гумкамбоя в Донецьку область. На це немає ніякої реакції, тому що ми боїмося дратувати Путіна. Але я сприймаю взагалі, ніхто не боїться дратувати Путіна, вони просто під це зараз здають просто цю країну. Кожен крок, який відбувається зараз проти моєї держави, і я буду з цим боротись, навіть якщо боротись будуть зі мною. Я вже відчула, що я не одна, я кожен, хто бореться. Принаймні, скільки я можу, стільки я виходжу і на суди в підтримку моїх побратимів. Скажу вам, що я була і волонтером, і військовослужбовцем, і сьогодні дякувала багато волонтерам, які допомагали нам стояти на позиціях. Але щоб так відчути загрозу для свого життя, як я її відчуваю зараз, це вперше за 6 років, чесно вам скажу. І в мене тільки в цьому році, буквально кілька місяців тому, була з мамою серйозна розмова, яка, може, мала би бути перед тим, як ми виїжджали на фронт, але чомусь там я була спокійніша, тому що поряд зі мною були мої побратими, а у мене за спиною був тил. Зараз у мене нема такого відчуття, що у мене за спиною є тил. Принаймні, я побачила, що хоча б поряд зі мною залишились побратими. Це, такий є ресурс. Добре, тоді разом будемо стояти. Скільки треба, стільки будемо.